Всім доброго дня. Це Україна. Сьогодні ми відпочивали зі своїми друзями, разом з моїми друзями, з моїми колегами в чудовому, прекрасному місці, яке називається Золотий Фазан. І я хочу просто, реклама рекламою, а просто порадити вам. Це чудове місце. Я пройду з вами не всі локації. Хто хоче подивитися подетальніше, все, що можна тут подивитися в цьому парку, відпочинку, база відпочинку, яка називається тут так, ви можете подивитися моїх коротких відео. Але якщо у вас ще немає чіткого плану, де саме зупинитися, відпочити, чи то вдвох, чи з друзями, чи в якійсь, скажімо, компанії, чи, можливо, родичі приїхали, чи просто відпочити душею і тілом, я вас прошу, не пожалкуйте свого часу, виберіть і відвідайте це чудове місце. Тут не тільки багато рослин, тут дуже багато різних тварин, птахів, які, до речі, тут живуть приспівуючи прекрасно. Вони абсолютно ні в чому не... Нічого їм не бракує, так, скажімо. Ми отримали велике задоволення, думаю, і ви отримаєте задоволення. Правда, Віталій Олександрович, вам сподобалось тут? Да. Зараз я підійду на касу, на ресепшн, і попитаю дівчаток, попрошу, щоб вони, можливо, сказали нам трошки більше про свій заклад, про свою базу відпочинку. Тут, до речі, дуже багато дітей. Якщо так близько, адресу я зараз питаю. Ця база відпочинку знаходиться в Таращанському районі. Тут просто такі будиночки, локації. Я це все позвід знімала. Тут просто ходять пелікани. І це дійсно дуже-дуже гарно. Це підкуплює. Я вже зверталась до дівчаток. Бачите, я не обманюю. Тут така обстановка, ну, як для наших поранених душ, абсолютно підходить. Дівчатка, доброго дня! Доброго! Доброго дня, смачного! Я вибачаю, що я до вас ще підійду. Я тут зняла дуже багато роликів. Ви можете нам сказати приблизно, коли працює ваш заклад? От так коротенько. Дні якісь, можливо, є дні, якісь кожен вихідні. Без вихідних. Кожного дня без вихідних. Вихідних. А години? З 10 ранку до 19.00 екскурсії. І якщо не важко вам, я знаю, що я там локацію скинула їм, але це Таращанський район, так? Ні, це Ставищанський район. Ставищанський район і... Село Вишківське, база відпочинку, Золотий Фазан. Боже, ви всі чули? Не пожалкуйте, виберіть свій час. Добре. І обов'язково. Правда? Правда? Yes. Yes. Я думаю, що всі вам підтвердять. Всім дякую. Вам... Дякую. Слава Україні, миру всім нам. Слава.